Друзі, всім привіт! Почалися у нас морози. Ми з малишом відправилися знову по білі гриби. У нас все біло-біло-біло, лише снігу ще нема. Малиш опять дуріє зі мною, грається, довольні, що вийшли на прогулку. Побачимо, що сьогодні ми зможемо знайти. Такі холода. Місцями десь є і болото. Скрізь десь позамерзало, де вітер провівав. У лісі така тишина, людей нема, просто красота. Описати цю красоту я не знаю, не можу вам. Надіюсь, вам передам по зображенню, по відео. Будемо бачити, як вийде. Побачимо, що ми сьогодні знайдемо. Малиш вже, дивіться, пішов шукати, пішов по наших місцях. Йдемо за ним і починаємо пошуки білих грибів. Так що не переключайтеся і відправляємося. Ну все, чуть. Все. Знайшов щось? Знайшов. Куди ж ти? Перше, що я зміг знайти у лісі, це є ольховка тут. Ольховка, вона називається така штучка, яка пускає димок такий, бачите? Коли нажимаєш на неї, вона дим пускає. Така красива штучка. We'll be right back.
Друзі, і так, сенсація! 5 листопада, і ми знайшли два прекрасні гребики. Ой, малиш, куди ти сказав? Два чудові гребики. Вони такі. Малиш хоче їх задавити. Подивіться, друзі, на цих двох красавчиків листі. Дивіться, малиш уже вирвав їх. Подивіться. Подивіться, яка красота. Мороз, дивіться, шапочки позамерзали. Просто позамерзали. Давайте я вам збуття в мою покажу. Подивіться, які вони красиві. Яка красота. Червоні грибики. Малиш, фу. Які красиві грибочки ми знайшли. Да, не віриться. Не віриться, що така красота ще є в лісі. Заховані в листі, вони чекали, чекали. Мороз, друзі, на дворі. Дуже холодно. Дуже холодно. На грибочки є. Отакі красиві грибочки є ще. Розкажу вам, друзі, про маршрут, по якому я ходжу по гриби. І як я орієнтуюся, якщо йду з татом. Виходить, що наш маршрут по малому крузі, по Грибовицьку, виходить близько 12 кілометрів. І щоб захопити усю ту територію, так, ну, з грибами, щоб збирати і, ну, не лишатися без грибів, ми, буває, з татом розділюємося. І, виходить, я йду одною стороною, а тато другою стороною. І так ми захоплюємо цю всю територію і здибаємося десь в якомусь определеному місці. Як ми определяємося, де нам зустрітися, коли ми зустрінемося, де нам назначили таке місце зустрічі? Ми називаємо деякі місця по іменах, щоб орієнтуватися. Так як ми знаємо маршрут, ми називаємо, наприклад, там першу точку, вона стає Афінський чи там Дубе. Друга там пам'ятник, третя полігон, четверта південна кільцева, там шоста турецька, сьома, і так по порядку ми називаємо різні назви і різні імена по різних точках, по Грибовицьках. І так ми орієнтуємося, де ми є. І, наприклад, коли ми созвонилися, треба зустрітися там і там. Наприклад, зустріться нам в Черешинці. Я вже знаю у пам'яті, де та Черешенька, де ми то назвали, яке то місце. І все, і я вже собі йду спокійно прямо до того місця. Звичайно, теж правильно, якщо ви на новій території, не знаєте місць, можна по GPS-і ставити точки, щоб не заблудитися, тому що бувають різні історії, коли люди блукають по лісі, негодні знайти дорогу. У мене теж колись таке було. Було таке, що ми з хлопцями поїхали в гори перші рази і не знали тої місцевості. І вийшло так, що ми від пів четвертої ранку до пів дев'ятої вечора, серед літа, ми заблудилися в горах. І блудили ми настільки, що після того, коли місцевих запиталися, скільки ми обійшли, то вони сказали, що ми десь 46-48 кілометрів обійшли круг. Ми попасти не могли до машини. Ми тоді, чесно сказати, навіть підпортили здоров'я своє. Тому що ми проголодалися, їсти нічого не було. Ми як замічали десь афини або малини десь у зрубах, ми їли просто разом з травою. Ми реально були виголошені, змучені, пити не було що. Знайшли річку. Потім в річці, коли річку трохи віддихнули. Ноги то взагалі, ноги відпадали. Так і скочився організм, нічого не міг. Ми гриби навіть не збирали. Ми поназбирували там по сумці грибів. І так потім йшли, гриби були тако біля нас, ми навіть вже не збирали. Щоб таким, знаєте, ситуаціях таких навіть не було, то треба брати якусь людину, яка знає ту місцевість, яка вона вже там була. Після того, звичайно, ми ту місцевість вже знали, що я туди приїжджаю, я собі вже в себе вдома. Бо, виходить, ми чого заблудилися?
все елементарно. Ішли попід берег, річка була з правої сторони. Ніде річку не переходили, річка оказалася з лівої сторони. Ми ще спочатку шуткували, сміялися. О, все, типа, заблудилися, нічого не переходили. От. Річка вже поміняла місце знаходження своє. Сміялися, а потім, коли дійшло до того, що треба вертатися додому, а вертатися додому ми не знаємо куди. І починаємо вгадувати. Зайшли ми за таку ялицю, упала ялиця. Ми зайшли за ту ялицю, знайшли там грибочки. Та й кажуть, хлопці, ну все, йдемо, йдемо звідси. Ми виходимо за ту ялицю, о, ялиця ця лише сама лежить. Ми перейшли за неї і пішли собі. І йдемо, то щось нова територія, нова такої. Там ми не ходили, там ми такого не бачили. Де провалилася та місцевість, по якій ми йшли. Оказалося, що ми ялицю коли перейшли, оказалося, що ті ялиці були, вітер ламав їх, і вони попадали одна така, там через 100 метрів, друга, там через 100 метрів. І практично горбички такі ж самі. І ми коли перейшли цю ялицю першу, коли ми пішли грибиці збирати, то ми вийшли в другу сторону через ялицю. Ми крутилися і вийшли через другу ялицю. І так ми заблудилися, що прийшли, ми вважаєте, до 9-ї вечора. Там була ще така ситуація, що я дзвоню до оператора. Ну, це було давно. У той час ще не було цих GPS-ів так аж масово, щоб ми користувалися. Але я дзвоню до оператора. Та я кажу операторові, я на Київстарі тоді сидів, кажу, поможіть нам, ми заблудилися. Ми тут вмираємо, ми голодні, ходити вже не годні, ми в дірах якихось. Що нам робити? А вона починає казати, типу, оце конфіденціальна інформація, я не можу нічим допомогти. А я беру та кажу, та це ж на вашій совісті, ми ж вмираємо, ми дозвонилися тільки до вас. А вона каже, дзвоніть у міліцію. Я кажу, що я боюся у міліцію дзвонити. Вона каже, що ми шуткуємо. Ми не шуткуємо, ми ж реально кажемо, що не можемо. Ну, в общем, було смішно тоді і страшно. Може, ми прийшли, коли знайшли машину. Там, виходить, стежки такої йшли. Стежка дерев'яної, стежка вправо, стежка вліво. І далі, пішли ми наліво так. Далі, стежка вправо, стежка вліво. І так дуже багато стежок, не знаю, ну ми якось знайшли. Знайшли ту дорогу, знайшли ту машину на вечір. Прийшли до машини, поїли. Наїлися так, що ми добігали до тої машини, впали на коліна, зразу їсти, бо вмирали їсти. Ну, в общем, тоді дало урок, що треба акуратно ходити по горах, щоб не заблудитися. От так. Далі грибочки я ще поки що не бачу. У нас тут шукаю. Направляється на інше місце. Ну що я можу сказати, розумієте? Тепер холодно, земля трошки промерзла. Може вони не так сильно аж ростуть. Здивався я з нашими місцевими. Кажуть, що находять то по 5 грибиків, то по 6 грибиків. Десь буває, можна знайти файно, якщо попасти. Ми будемо бачити, чи вийде щось у нас ще знайти. На вам радіо, кладіть точку на GPS, беріть GPS якийсь, хоча б карту Google і тримайте завжди біля себе. Ще одна така порада, я що, телефон, бо у горах буває, телефон розряджається через Siri скоро. А якщо користуються ще там GPS-ом чи інтернетом, то ще скоріше. І добре з собою мати powerbank, щоб заряджати телефон. Я вже останніми разами, останніми даже роками, то користуюся ним постійно, беру з собою, щоб в случай чого розрядився телефон. Чи навіть камера розрядилася, я постійно з собою носю. Ну, бувають різні ситуації.
добре з собою мати спічки, щоб розпалити вогонь, зажигалку, тому що у лісі дуже тяжко зігрітися. Особливо в таку пору, коли мороз, на дворі дуже холодно. І чесно, так холодно, тепер вітер такий холодний дує, що аж не знаю, я одягаю байку, капюшон, курточку одягаю, трошки зігріваюся. У мене в кишені перчатки стоять, я в перчатках ходжу. Малиш, я не знаю, чи він, от він ходить біля мене тут. Да, малиш? Біля мене тут ходить. Не знаю, чи замерз він, чи не замерз. Я думаю, що теж замерз. Ну нічого, ми ще трошки походимо. Подивимося, чи знайдемо щось ми, чи не знайдемо. У нас ще місцевість є велика. Така, що можемо передивитися, де є грибочки. Бо я пішов трошки в іншу сторону, я пішов перевірити старі місця. Тому що я тут давно-давно не був. Думаю, а вдруг тут нікого не було. Та й може щось вийде знайти. Добренько. Йдемо далі. Я ще знайду щось. Зніму, кажу. Друзі, ззаді мене знаходиться хата. Ця хата знаходиться посеред лісу. Тут поблизу нема ні дороги такої, щоб доїжджати сюди машинами. Ну, звичайно, тепер зробилася вже тут трубка. Трактора їдуть там, вивозять ліси. Але ось така хатинка, бачите, є у лісі. Тут колись жили люди. Давайте вам покажу такої. У таких лісах проживали люди. От стодоля є. Така хатка. Вікна закриті. Світла нема, відрізано все. Там, я так думаю, що якась станінка була. Це стодоля. Люди так жили у таких лісах. А навкруги цієї хати тут скрізь знаходиться сад. Тут усе в садах. Тут яблуні, яблуні всі навкруги. І туди теж яблуні з тої сторони є. Бачу калину, там шипшина є. Давайте подивимося. Тут травечку ще тут є. Десь стільки ящиків і напись продукти. Шифер вже хтось зняв. Ну, в общем, ось така хатинка може бути і дачею, як забажає хтось. Дивіться, як зробили на вікно, щоб не йшов сніг, не замочував. Зробили черепицю, бачите? Пістрішина така, щоб на вікно не сипалося. Дощ або сніг. А така хатинка тут у лісі є. І таких хаток у нас тут є дуже багато. Більшість таких хаток є у тому напрямку, це на сусіднє село. Там хати теж заброшені, вони там вже роки сидять. Ну, люди так колись хотіли жити подальше від людей, від цивілізації. Чим тихіше, тим спокійніше. І ніяких проблем.
Добре, друзі, направляємося далі. Нам треба йти ось туди, на той берег, де ось то стерчить ось там, ось ліс, то вирос. А туди нам треба йти. Ну що ж, направляємося туди. Накінець-то, друзі, я знайшов білого гриба. Фу, скільки я зійшов. Мені аж не віриться. Йшов от по дорозі, ось тут дорога така є. І в листі замітив, опа, ще один грибик. Я замітив чуть-чуть впереді грибика, але здалеку зовсім ще один грибик. Подивіться, який красавчик. А то чи є? Дивіться, друзі. Подивіться, яку красоту. Малиш? Ти красавчик. Малиш. Малиш. Куди на грибів? На гриби не ставати. Я розумію, що ти любиш, та? Але ставати не можна. Ви, друзі, малиш охороняє грибочки, але не йде на грибочки, кажу. І не дуже їх хочу охороняти, хочу їх зламати, але ми перше зірвемо їх. А такі ось грибочки. Подивіться, які красавчики. Ой, я такий радий. Я такий довольний. Ви представляєте, яка красота. Мороз на дворі. Практично зима. А такі грибочки чекають, але на мене. Чекають, чекають і чекають. Давайте ми ще візьмемо той грибик. А то ще його забуду. Так. Це два. А третій захований, дивіться де. Бачите? У лисі був захований. Ой. На вулиці прохладненько. Подивіться, яка шапка здоровенна. Де корінь? Шапка є, корені нема. Да, друзі. Да. Друзі, ну подивіться просто на цю красоту. Дивіться, це переросток уже. Він такий перестарий вже. Подивіться. Бачите? Чекайте, листочок заберу. Не хочу заборотися. О. Подивіться, яка шапка у нього красива. Велика шапка. Біла така з коричневим сіреньким. Красивий він з долини. Подивіться, який чистенький. І білий-білий, як сніг. Справді, дуже гарний, величенький гриби. Я дуже радий, що я його замітив. Тому що, якби я його не замітив, я би не знайшов ось цих красавчиків двох. Подивіться, який він. А така тверда. Такий твердий корінчик, а шапочка така. Масивний. А ти в листочках сидів, ще не загорений. Такий біленький. Ти мав спів вилізти на сонечко і під загорів. А цей ні. І так, друзі, це дуже круто. Давайте, може, лишимо поки що їх і ще пошукаємо, а вдруг ще десь є такі грибочки. Я зараз ті грибочки почистю. Почистю ті грибочки. І продовжу, напевно, ще шукати. Ну, всяке може бути. А вдруг повезе ще знайти. Тут таких красавчиків. Ви бачите, вони які красиві. Я вже думав, що нема грибиків. О, подивіться, підберезничок. Підберезничка знайшов. Це теж хороший гриб. Бачите, який він? Теж молоденький. Значить, тут є ще грибочки. Значить, є ще. Добре, любі друзі, я йду. О, ще один знайшов. Це ще підберезничок. Я лише хочу прощатися. Подивіться, бачите? Знайшов вже тут. Три грибики і два підберезнички. О, красиво.
на комочки. О, ще один. Дивіться, ще один сидить. Вони мощні вже такі. Корінчик такий крапкий. Вже три підберезнички. Знайшов три гребики і три підберезнички. Не ожидав я тут знайти. Не ожидав. Колись давним-давним-давно я тут ще знаходив. Це було дуже давно. Декілька років назад я сюди ще заходив. А потім, коли тут вирубали ліс, тут перестали родити вони. І ми перестали сюди ходити. А оказалося, що воно тут місце ще придатне для вирощування грибиків. Ну, ми це місце запомнимо і будемо приходити вже на слідуючий рік частіше. Не знаю, як вийде нам тепер приходити. Чи буде тут щось, ну, перевіряти будемо. Бо я думаю, що це ще не кінець, бо кажуть, що йде нова хвиля грибів. Бо йдуть потепління. І я думаю, що грибики ще будуть. Добре, друзі, я йду чистити їх, збирати в сумочку і продовжу пошуки по цих чудових корчиках, де ми не ожидали знайти гриба, але ми їх знайшли. Все, йдемо чистити. А от іще один грибик, який чекав нас у цих корчиках. Подивіться, на які тонесенькі ніжечки стоїть. Бачите, такий красавчик. Красивий такий. Зараз листочок заберемо. Красота. Бачите, який красивий грибик. І це все таких густих корчиках. Бачите, що навіть би не подумав, що тут могли би бути грибики. Чистимо його і забираємо. Красавчик. І так, друзі, ще один грибочок біля малиша. Він такий червоненький. Красивий розовий грибик. Бачите, красивий який. Така шапочка лиш красива. Маленький карапуз. Ах, побільше би тепер таких грибочків. Дуже красивий. Жалко, що їх багато нема так. Ну такий красавчик попався нам. Ми йдемо його чистити і забираємо. І так, друзі, знайшов я ще два грибочки красиві. Подивіться у листочках. Красавчики, вообще. Дивіться, які. Звісно, шапочки у них потріскані. Подивіться, які шапочки странні у них, бачите? Як губки. Да, вимальовані. Підгрижені такі. А такі два грибочки. Ой, чуть не упав. Красиві два грибочки. Добре, що вони ще є. Що ми їх вспіли забрати до зими. Це дуже добре. Добренько, чистимо їх і будемо продовжувати. Друзі, знайшов я ще одного милого грибочка. Подивіться, як він заховався так під крачком. Листочка. Дивіться. І красивий, молодесенький такий. Який хлопчик-горобчик. Дивіться, який він миленький, який він красивий. Оцю лопочку таку. Сидів, вигрівався в листочках. От золотко таке маленьке. О, жалко, що нема більше. І більше я таке хотів знайти. Ой, а це що таке? Це теж грибик. Хто на нього?
роздавили бідняшку. Ах ти, не видно було. Подивіться, роздавлено. Печально. Ну нічого. Отакі два грибики мали бути. І ми її заберемо красивих таких. Да? Да. Ну що ж, друзі, сьогоднішня наша мандрівка буде приходити до свого завершення. Сьогодні я знайшов дуже гарні грибочки. Тобто ми можемо побачити, що хоч і мінусова температура на дворі, грибочки наші все-таки ростуть. Тому що є і великі, вже переростки, є і молоденькі, які ще в листочках ростуть, вигріваються і показуються нам, щоб ми раділи цією красотою цієї природи, дарованої нам. Так що ми з Малишом будемо зараз відправлятися додому, робити порядок з нашими грибочками. Вам, надіюся, що сподобалось це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І зустрінемося у слідуючому відео. Всім пока!